Дьома. Тож, я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Побажати вам бути здоровими і успіхів вам у футболі. І в навчанні. Давайте поаплодуємо діточкам. Подаруночки отримає кожен з вас. Ви ж слухняні діти? Та ми знаємо, Дань. Стоїмо, хлопці. Саша. Давайте ще. Хто погано грав, тому пакет. Точно? Все? Всех есть? Оля.